Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. Ректора Тернопільського економічного університету Андрія Красуватого та його дружину оперують в Тернопільській університетській лікарні. Вони у важкому стані, повідомив лікар цього закладу Василь Бліхар. О 7:50 до чергової частини Тернопільського районного відділення поліції надійшло повідомлення про те, що на подвір'ї приватного будинку у селі Петриків стався вибух, повідомив черговий управління з питань цивільного захисту населення Євген Іськів. Ми знаходимося на вулиці Тернопільська, 35 у селі Петрики, де близько 8 години невідомі підкинули пакет на подвір'я реактора, який вибухнув. Наразі на місці працюють правоохоронці та вибухотехніки, ситуації не коментують. Євген Голуб, сусід Андрія Красуватого, розповідає, що чув близько 8 ранку. Вибух був шумний, десь біля 8 ранку. І потім крики людини ми почули, вийшли на вулицю, ну, через декілька хвилин, і тут вже сусіди стояли там. Чоловіка було нерозборчиво, але чути було, ну, дуже голосно такий мужський крик, і повиходило, і тут вже. Швидки довго чекали, хвилин 20, приїхало багато міліції, машин 5, може й більше відразу. Головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар повідомив, що госпіталізовані знаходяться у спеціалізованих відділеннях. Вони у важкому стані. Які саме у них травми, коментувати не буде. Важка травма. Пацієнти в операційні, надається допомога в повному обсязі. Все, більше я не можу коментувати. У лікарні ми зустріли проректора з науково-педагогічної роботи економічного університету Миколу Шинкарика. Він прокоментував ситуацію так. Ні погроз не було, ні, я думаю, що не пов'язано з роботою, навіть не можу сказати. Ми в останні дні спілкувалися тільки по роботі, адже це початок навчального року, біля 9-ї мав бути на роботі. Я мав лекцію з 8 години. В 9:22 я вийшов з лекції і мені повідомили, що таке сталося. Тому, але університет працює в штатному режимі, немає ніяких абсолютно проблем. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Відомості за цим фактом правоохоронці внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на злочин і умисне вбивство». Наразі тривають слідчо-оперативні дії, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Також у ці хвилини в приміщенні Нацполіції області триває брифінг стосовно цього випадку. Пряму трансляцію ви можете переглянути на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. А більше про це дивіться вже у випуску новин о 17 годині. Сьогодні в Тернополі відбувся похорон журналіста Ярослава Бачинського. Прощалася з чоловіком у будинку печалі, що біля Миколанецького кладовища. Журналіст помер вчора у віці 63 років. Про це нам повідомив голова обласної спілки журналістів Василь Тракало. Ярослав Бачинський народився у селі Бедриківці Заліщицького району. У мас-медіа він співпрацював із місцевими та всеукраїнськими виданнями, працював редактором з Бараської газети «Подільське слово», редактором творчого об'єднання програм радіо на обласному радіо. Також був членом Національної спілки журналістів України. В червні 2019 року був нагороджений «Золотим пером Тернопілля», повідомив Василь Тракало. На 10% з 18 гривень 19 копійок до 20 гривень за кубомічний метр планують підвищити тарифи на водопостачання і водовідведення. Про це сьогодні йшлося на відкритих громадських обговореннях в Тернопільському водоканалі. Участь в обговоренні взяли 23 представники громадськості. Начальник планово-економічного відділу Тернопільводоканалу Володимир Водовіс повідомив, що тарифи планують збільшити на 10% з 18 гривень 19 копійок до 20 гривень за кубомічний метр. За його словами, протокол із пропозицією підвищення тарифів відправлять до Києва в Нацкомісію, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики і комунальних послуг. Відбувається ріст тарифу до 10% порівняно з тими, які зараз діють. Тобто у нас зараз діючий тариф на 18 гривень 19 копійок, і зараз ми пропонуємо, що буде тариф 20 гривень. Це разом водопостачання і водовідведення. Зараз відбувається так, що Національна комісія займає позицію, що декілька етапів підняття тарифів до економічно обґрунтованого рівня –
принципі, це йде всупереч, напевно, навіть трошки законодавству, тому що має підніматися тариф один раз на рік, і він повинен діяти цілий рік, і цей тариф повинен бути економічно обґрунтований протягом цього періоду. І зараз відбувається так, що відбувається протягом року декілька змін тарифів. Ми не зовсім погоджуємося з цією позицією, але мусимо виконати рішення регулятора. За словами Володимира Водовоза, нові тарифи вступлять в дію з наступного місяця. Близько 300 скам'янілостей доісторичних тварин представлять сьогодні в обласному краєзнавчому музеї. Виставку під назвою «Із глибини віків» відкриють о 14-й годині, розповіла старший науковий співробітник відділу природи цього музею Оксана Кульчицька. За її словами, палеонтологічна експозиція із приватної колекції тернополянина Олександра Стеленного. На виставці перебуватиме і наша кореспондентка Анжела Шова. Тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині, а також на нашій фейсбук-сторінці. І на завершення прогноз погоди. Сьогодні по області хмарно з проясненнями, впродовж дня можливі дощі. Вітер північно-західний 5-7 метрів за секунду. Температура повітря в день від 19 до 21 градуса тепла. Ввечері температурні показники дещо знизяться до 15-17 градусів тепла. І вночі позначки термометрів покажуть 9-12 градусів з позначкою плюс, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Такі новини на цю годину. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі «ЮА Тернопіль» дивіться о 17-й годині. Залишайтеся із нами.